Слово буде в істині, слово буде згідно оцієї книги, єдино правильно і написано чесно тут. Все це слово нашого Господа Ісуса Христа. Це Євангелія, це добра новина, яка прийшла до нас от в цій книзі, все написано. Її пронесли через віки, правдами і неправдами. Чуєте, люди несли її. Чому? Бо це воля Божа була. Щоб Євангелія сьогодні потрапила і в наші руки. І ми нарешті її відкрили. Нарешті відкрили і почали читати, що хоче Бог, яка Його воля, все записано тут. Які вчення правдиві, які брехливі, все написано тут. Церква з самого початку церква Христова. Жила справді в силі, в силі слова. Вони несли силу слова, вони несли силу зцілень, звільнень. Вони несли силу, коли люди каялися, з згори, хрестилися Духом Святим і ставали новим творінням для того, щоб прославити Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Ось для чого була ця Євангелія написана, записана. Бо Бог побачив, що люди мають властивість що? Перекрутити на свій лад навіть саме добре, саме правдиве, саме чесне слово, яке прийшло від нашого Господа Бога. Це слово записано тут, ще раз кажу, відкрийте Євангелію. Не встидайтеся почати її читати. Ви зрозумієте, Бог, бачучи, що робиться така біда на землі в християнстві, Він вирішив, що? Дати навчання. Він вирішив дати в серце наше. Чуєте? Щоб людина відмовилась від рабства, від кріпацтва, людина хоче бути вільною в всьому. І Бог хоче, щоб ми були вільними в любові. Він хоче, щоб ми були вільними і були здорові, від хвороби були вільними. Він хоче, щоб ми були вільними від всякої залежності, від алкоголю, наркотиків, блуду. Я не знаю, що вас ще може тримати, люди. Бог хоче, щоб ви були вільними. Він не дає нічого, ніякого випробування, ні одного, самого меншого. Все залежить від того, оце чи ми приймемо добру новину, чи ми возьмемо її, посадимо її в своє серце, чи вона стане нашим справді наріжним каменем, чи вона стане цією істиною? Коли відкриваєш і читаєш, і думаєш, Господи Боже мій, а вон чого прийшов Христос! Ось що таке проповідь Євангелії! Ось що таке проповідь в силі, ось що таке народження з гори! Аллилуйя! Ось що таке проповідувати, до речі, Христа Розп'ятого! Я вітаю всіх католиків всього світу! Я вітаю всіх православних, я вітаю всіх протестантів всього світу. І я знаю, що ви, коли пізнаєте слово, ви. Зречайтеся і протестантизму, і православі, і католицизму, і станете в істинній вірі, в вірі Ісуса Христа, Господа нашого. Бо засновник віри і звершитель віри Христос, Слово Його має силу. І вже надоїли ці безсилі, будемо казати, зібрання, ці безсилі ех, служіння, які називаються служби Божі. Я, мені вже надоїли слухати про це все від людей, а вони все тримаються і тримаються. Чому вони ще не знають, що таке служба Божа? Вони не знають, як служив Ісус Христос. Вони чули, але вони не знають, що і вони можуть це робити. Я дуже хочу, щоб справді в церквах проповідували справді Христа розп'ятого, щоб проповідували силу крові, тому що кров в них застигла в цих картинах, які вони намалювали. Під фарбами кров застигла, вона не має в них сили, а сила якраз є в крові Ісуса Христа. Рани застигли. Ця кров застигла в Його ранах, в ранах Ісуса, дає наше зцілення, дає наше життя, кров Ісуса Христа, яка омиває нас від всякого гріха. Вона застила, тому що церкви закликають ви час кайтеся, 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 кайтеся Церкви кажуть, весь час, Господи, помилуй, помилуй, помилуй. То прийміть слово. Тут написано, як же ж прийняти це помилування. Як же ж народитися згори гори? Йоанна, 3,3. Люди, читайте це слово, вимагайте своїх служителів, як народитися згори Питайтесь в них, чи вони народилися згори Не бійтеся, чуєте? Тому що попадете в пекло, там вже рішення ніякого не буде. Я не лякаю вас, я застерігаю вас, тому що люблю. І хтось каже, ой, ти не любиш, має бути любов. Як може бути любов між правдою, між істиною і брехнею? Як вона може в одному місці бути? Або правда, або брехня, або істина, або неправда? Що вибереш ти? В чому ти будеш жити? Що ти будеш сповідувати? Яке буде твоє життя? Залежить від того, чи ти приймеш Євангеліє, чи ти приймеш добру новину.